Всім привіт! Вже пройшло 2 тижні з моменту, як мені приїхала нова моя машиночка. 2 тижні я нею попрацював, 2 тижні я нею задоволений, в принципі. Але, правда, не без нюансів, є нюанси, і я вам хочу сьогодні в цьому відео про них розказати. Значить, перше про хороше. Тачка працює, батарея тримає. Тримає дуже гарно, 8 годин спокійно сеанс відкатує. Якщо раптом закінчується заряд, там нема такого моменту, що десь спадає потужність, а просто тупо вирубається і все. Це що подобається. Далі контурить хорошо. Можете побачити десь приблизно зараз, я напевно ставлю сюди, як вона контурить, сам процес. І як воно після того виглядає, після того, як я пройшовся пару ліній. От ви зможете побачити це на наступному кадрі. Я з поліції. Вибачте. Ви з поліції. От я вас лікав. Ви не були вчені. Що ви тут робите? Звичайна перевірка. Слухайте, я офіцер Крігер, 42-га ділянка. Ви Даррен Дженсон, так? Так. Нам стало відомо, що цієї ночі вас викрали. Ви поранені. А що з іншим документом? Звідки переводяться гроші? На фон 40 ми не сподіваємося. Шпильовка. Це так, наш друг схоже перевозить кров. Це у вас клініка Хілбер. Там все переливання. Належить квартира. Софія у кожному місці. З доставкою додому. З такого ти їдеш. Не розумій про що. Я захоплюся. Є локальні запити. Куди ти їхав? Я дуже тобі. Мені дуже, а тобі думав.
класно красить. Так само я красив на 7 вольтах. Який там в мене був 15-й раунд Magnum. Спокійненько, гарненько кладе, все чітко, всі пікселі. Дуже плотно закрашує. І мені подобається. От прям я кайфую від того, як я нею працюю. Ну, от. Класно зробили китайці, тут безспорно. Це дуже легко. Мене майже як брати. Я розповів про Невадюка. Але страшенно хоче познайомитись ближче такі запальні. Просто йдеться про Блейда. Своїм сумнівний. Він у справах мертвий. На дрібниці часу немає. Просто це важливо. Чекане. І таку людину як приману. Мовчиляво. Звідки не була? Це була пастка. Усе можна виправити. Не хвилюйся. Її не втекти. Прям жовті. Ага. Дуже прям жовті легкі. Може, так. Лікарі на рецепти. Він тут. Він тут. Це вампір. Хранитель. Він мене вб'є. Швидше вас рятуй. Рятуй. Це була сама уродська для мене ця. Да, саме один з самих солодких моментів. Да. Поздоровляю, Блейд. Просто тобі здається, мене шукаєш. Як прийом. Дарова. Павло. Що це? Правильно боїться. Ультрафіолетова лампа. Пограємо в питання відповіді. Якщо будеш відвертий, може просто засмагнеш. Що це? Це? Так, дрібничка, речайна схема. Точніше, просто відеогра. Так може вже боляче. Це фрагмент. Частина Проц 2. Якого? Точно сказати важко. Все запам'ятаєш. Наближається пришестила магори. Духи 12 будуть кривавого. Змозі загадати днювальнику. Але так сказав Фрост. Ніщо не подивитися. Ворухнеться, підсмажу його. Що тут? Нічого, комора. Ти просто марнуєш час. Там нічого немає. Може я все-таки подивлюся? Ні.
От, єдине, що я не знімав, як вона тінить, але тінить вона так само прекрасно, хоч і ексцентрик 4 мм, ну, за рахунок швидкості мотора, воно дуже класно, чотенько кладе пікселі. Ну, не знаю, чи то в мене рука набилася, чи що, ну, дуже гарно тінить. От прям я не думав, що на 4 мм в мене буде так класно тіні виходити. О, бо на інжекті, наприклад, в мене стоїть 3,25. От, і... Ну, не знаю. Ну, інжекта мені не така зручна, як наприклад, в пеновій формі. От, так що інжекта в топку, хоч мотор там класний, красить воно теж класно, але інжекта в топку, ну його нафіг. От, ця штука реально класно працює. Це з плюсів. От, з мінусів, що я би хотів зауважити, це перше. Після 2 тижнів роботи, зараз я покажу ближче. Після 2 тижнів роботи зауважив от в цьому місці, де є в нас шарики і тріщотки, і в місці, де тут вони щелкають в держаку, ці металічні шарики почали з'їдати алюміній. Тобто щелкає вона вже не так чітко, як на початку, але все одно щелкає. Виліт не міняється в процесі роботи сам по собі. Тобто, ну, все дуже класно. Вона плотненько там тримається і нічого там не скользить, нічого не відбувається. От. Але з часом я думаю, що виробітка буде на держаку велика і воно вже не буде так прикольно. Швидше за все, що прийдеться сюди вдіти, от на оцей пазик, прийдеться вдіти ще одне колечко резинове, і воно буде тоді на резинових колечках мінятися, як в принципі на шаїні. От. Ще з мінусів, щоб поміняти ексцентрик на моторі, треба відкручувати сам мотор, бо тільки так воно з'єднається. Я там попробую додати фотки, як воно там виглядає всередині. От, і мотор треба з боку 2 вінчика відкручувати, мотор знімати, тоді знімається ексцентрик, з бара так само відкручується, не з бара, а з якоря мотора. От. Це трохи незручно. Ну, реально незручно, бо в інших машинках, наприклад, можна просто відкрутити та сама інжекта, просто відкручуєш цей ексцентрик і воно вищелкнулося і все нормально. А тут так не виходить. Тут треба знімати мотор, треба знімати окремо ексцентрик. Ще що зауважив, що ексцентрик, який в комплекті, він там без болтичків. Тобто болтички треба знімати, ставити в ексцентрик, так само відкручувати бар зі старого ексцентрика, ставити в ексцентрик новий. Тобто дуже геморно його міняти. От. Плюс ще деяку інформацію читав, слухав на других обзорах, що на цих тачках Ambition, ну конкретно я дивився обзор, де розглядали Ambition Soldier, то там казали, що на ексцентрику дуже слабі підшипники і вони просто розвалюються. Ну, як не розвалюються, вони починають хрустіти, і треба шукати, міняти ексцентрики. Благо там десь продавець сказав тому хлопчині, який купив собі той Soldier, сказав модель підшипника, тобто проблеми нема поміняти підшипник. От, але сам факт, що є проблема, ну, швидше за все, що тут підшипники дуже скоро накриються. От. На рахунок мотора, мотор тут звичайний без сердечника. Що це означає? Що магніт в моторі стоїть посередині з дирочкою, в ту дирочку засовується якорь. На якорі є юбочка, і на тій юбочці вже зроблена намотка. І воно просто намотка оця і крутиться навколо того магнітика. Це називається без сердечника. Бо в інших моторах звичайних, навпаки, на стінках мотора стоїть на колекторі магнітики, а всередині якорь з намоточкою. І я так зрозумів, це зроблено для того, щоб збільшити кількість вітків
І щоб, ну, це фізика, це я там сильно вдаватися не буду. Але за рахунок того, що там більше намотано мідної проволоки, він, виходить, при менших розмірах потужніший. От. Тому там стоїть швидше за все без сердечника, бо мотор реально маленький, масюпінький, там десь вроді би 2 см в діаметрі, може ще менший. От. Що ще я хотів сказати? Чого ж я заговорив за мотори? Того, що я ж брав тачку, заказував на Аліку. От, і в оголошенні до цієї тачки було написано, що там стоїть безщітковий мотор. От, але так як він тут не безщітковий, я написав продавцю, кажу, ребятки, у вас тут взагалі не безщітковий мотор, що ви тут пишете? От, вони мені сказали, що я долбойоб, що я ніхіра не розуміюся в моторах, і у нас все там безколекторне. От, я їм надав факти, що там він ніхіра не безколекторний, тому що для безколекторного мотора треба плата управління, там, де є датчики хола, де є контролери всякі різні. І як мінімум в безколекторного мотора 3 провода йде. Це як мінімум 3 провода, того що там, теж не буду вдаватися до будови безколекторного мотора, але там нема щиток і там не йде тільки 2 провода. Там він йде якби 3-фазний, 4 і більше фазний. От, і якраз ця плата контролер, вона включає оці фази по очереді, так як воно мається, і тоді за рахунок цього крутиться мотор. От. І що мені продавець сказав, що не нравиться, відправляє машинку назад, але я, понятно, цього не зроблю, тому що тачка, вона працює. Хай там, що не писав там продавець, тачка працює, вона свою роботу робить, і я її назад відправляти не збираюся, я буду нею працювати до її скончання. Як мінімум для того, щоб зробити наступний відос і розказати, коли вона, в якому моменті здохла і що перше поламалося. От, бо такий момент все одно буде, і питання тільки через скільки. От. В цілому, на даному етапі, за 2 тижні активної роботи нею, я зрозумів, що тачка нормальна. За неї, в принципі, можна давати ці гроші. Вона зручна. Ну, єдине, що дещо в комплекті говно можна зразу викидати, просто це зря потрачені гроші на ті ключики. Я не знаю, скільки вони туди в ціну вложили вартість тих ключиків, але тим не менше вони говно, вони ні на що не годяться. От. Але тачка хороша. Я не скажу, що я рекомендую її брати, того що я її брав на свій страх і ризик. Ризик, в принципі, для мене оправдався, може для когось вона не оправдається, тому чисто брати чи не брати, це є ваше питання. Я, в свою чергу, просто ділюся своїми враженнями, своїм досвідом від роботи, для того, щоб ви мали хоча б якесь уявлення про те, чи варто щось таке купувати, чи все-таки краще підзбирати на щось оригінальне, типу якогось Xion. До речі, Xion. Мій Xion працює, тобто в разі чого, от мій Xion. Я також мав проблеми зі змазкою цього Xion. Я його розібрав, почистив повністю від всього, що там було, і наново змазав отакою от змазкою. Силіконове мастило, саме звичайне, можна купити в будь-якому магазині для автомобілів. От. Чуть-чуть буквально, не треба там багато, але щоб воно там було. І тоді він працює так, як він працював. От. Ще що мене, наприклад, в цьому самому Xion не влаштовує, це оця пімпочка. Я вже писав в FK Irons за цю пімпочку, вони казали, що да, це їхній косяк у виробництві. Просто за час експлуатації байок отут видовбує настільки сильну дирку, бо це отвором не можна назвати, це дирка, він видовбує, і вже оця штучка не контролює м'якість удару. Тобі приходиться його знімати, пінцетом піджимати цей байок і вже крутити там на свій розсуд. От, щоб воно не цей. І він дуже дрібіжджить, якщо туди не накласти якоїсь змазки такої плотнішої. От, він під час роботи дрібіжить, і це дуже-дуже дратує.
От, але так, це моя сама зараз на даний момент улюблена тачка. Вона в мене є, вона ще в мене працює. Чому я не користуюся нею? Того, що вона разом з цим блоком. Вона разом з цим блоком Ambition переважує, рука дуже втомлюється. За години 3-4 я вже починаю розуміти, що в моїй руці гаплик і що треба робити більше пауз. А більше пауз – це більше неприємних відчуттів для клієнта. От, відповідно, я зараз поки Аксіоном не працюю, вона для мене як тачка на всякий случай. От. Працюю я виключно поки що Ambition. От, бо він в цьому плані зручніший. От, по відношенню до Xeon він буквально чуть-чуть вищий. От. І вся навісуха знаходиться вон. Ну, типа, мотор і бар тут знаходяться, це досить зручно. Ну, типа, отак от. До чого я це все веду? Що якщо у вас нема багато грошей, але хочеться якийсь безпровідний варіант хороший, то достатньо хороший безпровідний варіант за 300 баксів. Це дуже хороша тачка. От. Але все одно я думаю, рано чи пізно я собі просто буду брати оригінальні або Cheyenne Pen, ну, швидше за все Cheyenne Pen або Flux. Або до того часу з'явиться щось друге, щось дуже класне, то щось таке от буду брати. От. Та й таке. От. Всім тим людям, які подивилися це відео, бажаю зробити якісь свої висновки, зробити правильний вибір і ніколи не шкодувати за нього. Власне, для цього я і це відео записую, для того, щоб у вас було більше інформації про якийсь певний продукт, і можна було на основі цієї інформації якісь робити висновки і вибори. От. І також я буду радий, якщо ви будете писати якісь коментарі під відео, лайкати його, щоб це відео подивилося якомога більше людей, які конкретно цікавляться цією машинкою. От. Всім бажаю добра, удачі. Лайкати це відео, не обов'язково підписуйтесь на канал, тому що канал несе суто інформативний характер, я там не відеоблогер, я просто ділюся досвідом, ділюся якоюсь інформацією, бо відчуваю в цьому внутрішню потребу. Всім хорошого настрою, па-па!